завершив роботу черговий форум у Давосі. Нагадаю, це один із головних майданчиків у світі для зустрічей та дискусій між топовими політичними і економічними гравцями. Яким був Давос цього року, знає моя колега Олена Абрамович. Вона стежила за усіма подіями форуму. Олено, що стало для України головним результатом Давосу? Ну і що взагалі обговорювали? Ну, якими б не були теми дискусії у Давосі, цей форум економічний, тож головна мета чи не кожного залучити інвестиції. Український президент тут був 2 дні, і кожного з них підписував нові договори. Перший – це 200 мільйонів доларів від фонду Horizon Capital. Ці гроші дадуть українським компаніям, експортерам. Кому саме, визначить комісія інвесторів, і кожне підприємство отримає від 5 до 20 мільйонів доларів протягом 20 наступних років. Ще одна домовленість – будівництво вітрових енергостанцій в Україні. Цим займуться французькі та норвезькі інвестори. Ця інвестиція привабить інших інвесторів до України із сектору інфраструктури. Ми віримо, що це спрацює, бо інвестиційний клімат в Україні після реформ, які досі відбуваються, стає сприятливим. Інвестиції Україна цього року в Давосі займається особливо інтенсивно. Тут працює український дім, і порівняно з багатьма іншими павільйонами у ньому постійно зранку до вечора відбуваються дискусії та конференції про те, як вести бізнес у нашій країні. Тут, в українському домі в Давосі, про Україну говорять не лише 1,5-2 години, а значно більше. Також ми раді чути, що більшість людей в українському домі не з України, а з-за кордону. Цю заяву Петро Порошенко зробив на українському сніданку, який цього року минув без гучних заяв. Хоча головна тема була доволі дражлива – майбутні президентські вибори. Виступали тут і інші кандидати – Юлія Тимошенко та Анатолій Гриценко. Та все, на диво, обійшлося без прямих взаємних звинувачень чи перепалок. І таку політичну стриманість теж можна назвати певним досягненням форуму. Хто ще з українського політикуму та бізнесу був у Давосі цьогоріч? З чим вони приїхали і чим поїхали, і як провели час у Швейцарії, про все це у моєму сюжеті. Вже не відповідає рівню всесвітнього. Такі цьогорічні відгуки про Давоський економічний форум. Без Трампа, Мей та Макрона. Добре, що хоч із Меркель. Цьогоріч Меркель стала головним спікером в Давосі. Закликала Захід до згуртованості у зовнішній політиці, зокрема щодо Росії, США та Китаю. А ще хоробро відстоювати єдність ЄС. Ми зіткнулися з популістськими викликами, націоналістичними силами і повинні протистояти. Можливо, це зробить битву зрозумілішою, щоб багатосторонній порядок у світі не обмежився Європейським Союзом, але став силою, яка може знайти відповіді на нові виклики в світі. І один із таких світових викликів – необхідність встановити мир, зокрема, в Україні. Про нього говорили на багатьох майданчиках форуму. Вернути мир ми можемо виключно дипломатичним путем. І участвую сьогодні в панельних дискусіях, в платформі жінок, політичних лідерів світу, я призивала своїх колег з усього світу зробити все, об'єднати зусилля, проявити все наше впливання, щоб содействовать возвращению мира в Україну. Про Росію та США, які на форумі присутні не були, тут згадували часто. Мій меседж США – це те, що ми вдосконалюємо розподіл навантаження і бачимо, що результати у наших союзників покращуються. А ще на атмосферу в Давосі вплинула статистика – дані, які оприлюднили напередодні форуму. Про те, як отримували статки найбагатші люди планети за останні 10 років. Бо ж саме про подолання бідності тут дискутували торік. Це місце, де олігархи і політики лють крокодилячі сльози через світові проблеми, не роблячи нічого для їхнього вирішення, написала газета The Independent. А видання «Політико» назвало з'їзд лавиною популізму. Ще пак, населення Давоса 11 тисяч, а кількість делегатів форуму – 3 тисячі. Місто все в парканах з позначками «Кому і куди можна заходити». Ось тут у 5-зірковому готелі «Бельведер», до якого тепер не доступитися, зазвичай зупиняються лише VIP-учасники форуму. На час події його персонал збільшується в рази, тільки офіціантів тут працює 300. Ціни на житло злітають подекуди в десятки разів. Оселитися в самому Давосі – розкіш. У перший день саміту залишилось лише 1-2 вільних квартири – 5-7 тисяч євро за ніч. Ви зупинились?
в Курі. 100 кілометрів звідси. Там всі майже зупинилися. По кілометрам 35 хвилин звідси. Тобто це невеличке якесь село, в якому двокімнатна квартира, ми живемо там разом з прес-секретарем. Коли хочеш потрапити на форум такого рівня, погоджуєшся на будь-які умови, кажуть українські депутати. 6 людей майже в двох маленьких кімнатках. У нас не було зранку, наприклад, електрики, не було зранку світла, освітлення, ми там готувалися в темряві. Пощастило хіба тим, хто був готовий викласти круглу суму за дорогі апартаменти. После того, как президент Америки объявил, что его не будет в Давосе, очень много мест освободилось. Поэтому у меня была такая возможность быть счастливчиком и попасть в эту квоту. Президент Петро Порошенко оселився за півсотні кілометрів від місця форуму. За годину їзди на авто. Резиденція в його програмі вказана як місто Бад-Рагац. Тут усього 6 тисяч населення. Готелів чимало, але п'ятизірковий з президентським номером лише один. Не знаю, що там всередині, але пейзажі навколо на 5 зірок таки тягнуть. У самому ж Давосі, попри 55 кілометрів парканів та 5 тисяч військових, атмосфера курортна. Крім політичних дебатів, тут ще й вечірки та коктейльні прийоми. В українському домі і модний показ влаштували. На подіумі стилізовані під вишиванки сукні від дизайнерки Юлії Магдич. Це перший показ в Давосі взагалі. Раніше ніхто такого ще не придумував. І це дуже символічно, що це власне показ вишиванок. І Україна зараз знаходиться у стадії переродження. І в таких періодах завжди нація стає найкреативнішою. Ну а для тих, хто модою не дуже приймається і звик до альпійських морозів, тут мінус 10, організатори форуму теж придумали креативне рішення. Стенд із безкоштовними шапками. Оце так мило! Правда, просять брати не більше однієї на руки. Та кому порятунок від холоду, а кому безкоштовні сувеніри. Ігор Шевченко, аби взяти 5 шапок, чергу з 6 ранку вистояв і ледь на арешт не наразився. Невідомо звідки з'явився охоронець і ледь мене не арештував. Сказав, що я вже взяв достатньо і мушу йти геть. Та Шевченко не розгубився. Шапковим подвигом похвалився у Фейсбуці. А сьогодні ще й безкоштовних льодяників собі і друзям набрав. І став таким собі українським курйозом у швейцарському цьогорічному Давосі. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер».